Повернутися додому живими і неушкодженими, дбати про безпеку свою та товаришів, підтримувати один одного під час несення служби. Головна настанова керівника поліції Тернопільщини Олександра Богомола. 31 липня у зону проведення операції об'єднаних сил вирушили бійці роти патрульної служби поліції особливого призначення Тернопіль. Там вже не чужі люди, це вже наші люди, і вони повинні бачити взірець Західної України, взірець Тернопільщини у поведінці і відношення до людей. На чергову двомісячну планову ротацію вирушили 30 бійців особового складу. 11 з них нестимуть службу в зоні проведення операції об'єднаних сил на Донбасі вперше. Перед ротацією було проведено 2-тижневі курси по вивченню нормативної бази, по практичних діях особового складу під час екстремальних ситуацій, під час несення служби на блокпостах, під час огляду транспорту. Також заняття з домедичної підготовки та вогневої підготовки. Подякував за мужність та роботу бійцям роти Тернопіль голова області Степан Барна. Він пишається тим, що поліцейські нашого краю свого часу були одними з перших, хто вирушив на схід боронити цілісність українських кордонів і став на захист нашої держави. Хлопці перебували в найбільш складних місцях Донбасу, там, де українські громадяни найбільше потребували допомоги. 34 ротації – це добрий показник довіри до нашого батальйону Тернопіль і до нашого головного управління Національної поліції в Тернопільській області. Я дякую вам кожного разу, коли ви здоровими від'їжджаєте і здоровим повертаєтесь. Підтримати бійців перед далекою дорогою до Азовського узбережжя прийшли дружини, діти, батьки, друзі та родичі правоохоронців. І хоча більшість спецпризначенців їде на Донбас не вперше, близькі не приховували свого хвилювання, але бажали одного – повертатися додому живими. Горда, крепко за те, що випроважаю внука. І хочу, щоб він все життя служив своїй батьківщині. Та робота, що йому подобалася, нехай вона йому на все життя буде. І щоб тільки найлучше, щоб зустрічати, найлучше, а провожати трудно. Щасти тобі, дитину, додому тебе.